Взагалі 24 лютого о 4 годині ранку ми почули потужні вибухи, як стало відомо після цього, що це є вторгнення. Вторгнення відбувалося дуже швидко. Херсонську область російські війська пройшли до 12 години дня, і о 12 годині дня, наскільки мені відомо, вже були під Херсоном. Фактично опіру не сталося на території Херсонської області, тому якихось важких зруйнувань не відбулося. Після цього місцеве населення почало виражати незадоволення цією агресією. Російські окупанти розраховували на Підтримку місцевого населення, але ж ми надали опір, і ми почали збиратися на мирні мітинги про, супротиву агресору. Ми провели у Генічському районному центрі великий мітинг. Вийшло дуже багато людей, більше половини населення цього місця. Надалі, 26 березня, коли я направлявся зі свого селища до районного центру Генічівська, мені затримали на блокпосту, затримали, надівши мішок на голову і наручники на руки, і відвезли, як мені потім стало відомо, до. Професійного училища номер 17 яке розташоване в місті Генічівську. Там окупанти оборудували підвал для катування та допросів, і мене утримували з 8 ранку до 17 години вечора у цьому підвалі, причиняючи мені різні ушкодження. Тобто стягували наручники на руках. У мене досить не, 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 не працюють великі пальці на, на руках, затягували мішковину на голові, що призводило до удуща. і фактично два рази я теряв сузнання, свідомість. Били ногами по ребрах і по хребту, а також били. По поясниці прикладом, ну, мабуть, прикладом щось, щось було таке тверде. Збивали з ніг, щоб я падав, і наручники ще більш стягувалися, що вона давала нестерпну боль. Вони були незадоволені тим, що я був одним, одним із ініціаторів цього мітингу, зробив відеозапис на цьому мітингу, виступив. І виложив в соціальні сети цей, цей запис, це є у відкритому доступі у Facebook, де я надав виступив. Вони підкреслили те, що я є головою релігійної організації і надаю не той приклад своєї громаді, який я потрібен надавати. Вони Катували мене, питали за, за те, кого я знаю з різних батальйонів, які такі, як Крим, Аскер, Азов, яких членів Меджелісу мені відомо, і так далі. Але я тільки як півтори роки, як голова організації, тому я відповідав, що я нікого не знаю, тому що я тільки недавно-занедавна став головою організації, ще нікого не знаю. І не, не скривав свою проукраїнську позицію, я відкрито виступив і не робив це якось там скрито. Тому і виложу в соціальні сети і я придержуюсь своєї української політики. Вони відповідали мені, що не буде і ніякої України, що забудьте про Україну. Незабаром ми знищимо всю Україну, що ми повинні бути довольні тим, що зараз ми знаходимося під окупацією, цілі, цілі та здорові, і що тут нічого не розрушено. Тому ми повинні бути ще вдячні їм за те, що так сталося, що ми всі цілі та здорові. Поставили мені такі умови, да, щоб я не, не залишав район. Я відповів, що так добре, але ж я, я намагався уйти, вийти, щоб і давав згоду на все, лише тільки відтуди вийти. Як тільки я, мене відпустили, з, з цього ж дня я почав розробляти план, як втікти з окупованої території. Протягом 10 днів я підготувався, підробив деякі документи, що в мене потрібна операція, і на цю сторону України мене не випускали, а в Крим надали дозвіл до Джанкою виїхати на операцію. І мені вдалося з дружиною виїхати на в сторону Джанкоя. А звідти ми поїхали до Сочі, і з Сочі вже на самоліті ми вирушили до Стамбулу. Зі Стамбулу ми прилетіли до Венгрії, до Будапешту, з Будапешту ми заїхали вже в Україну в Ужгород, і от з Ужгороду я вже дібрався сюди, до Києва, тому що в мене після цих забиті нема другого бажання. як бути причетним до визволення.